Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталі Якубсон. Українські морпіхи ледь встигають почистити зброю. Нетривалі хвилини тиші. Бойовики продовжують регулярно провокувати наші збройні сили, постійно порушуючи мінські домовленості. Лише за минулу добу російсько-окупаційні війська майже півсотні разів відкривали вогонь по українських захисниках. Шестеро бійців врешті-решт отримали поранення. Постійно під обстрілами знаходяться Приморський, Донецький та Луганський напрямки. Ворог гатить зі стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем та озброєння БМП. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції у порівнянні з попередніми днями відносно стабілізувалась. Противник менш активно використовував важке артилерійське озброєння, однак його підступні дії все ж завадили уникнути втрат серед воїнів сил антитерористичної операції. На щастя, ніхто з них не загинув. Всього минулої доби російсько-терористичні війська майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України вздовж усієї лінії розмежування. Бійці розповідають, що провокації відбуваються переважно ввечері, провокують на вогонь у відповідь так звані партизани. Моя стрілка днює, вони у нас 120-ми, 152-ми питаються з сафантом. Плюс беха робота пару минут назад. У зв'язку з тим, що обстріли відбуваються, як правило, в темну пору доби, українські військовослужбовці самотужки вдосконалили тепловізори, які допомагають виявляти ворога. Є ось такі тепловізори. Раніше ми використовували батарейки, тільки зараз це дуже проблематично. Тому ми придумали завдяки прапорщику хорошому ось такі павербанки, підключаємо припаї до них. Тому цього павербанка повністю стає на тиждень, на два використання. За словами наших військовослужбовців, вогонь у відповідь хлопці відкривають лише в крайньому разі, здебільшого укріплюють позиції і спостерігають за ситуацією. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Вознесенську попрощались із 30-річним Олександром Ліптупою. Військовослужбовець загинув 11 травня під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Віддати останню шану героєві прийшли тисячі вознесенців. У Вознесенську оголосили два дні жалоби. 30-річний Олександр Ліптуга загинув поблизу Світлодарської дуги на Донеччині. Підірвався на вибуховому пристрої. Він учився у мене в початковій школі 4 роки. Був дуже хорошим, щирим хлопчиком, дуже добрим хлопчиком з чорнявими очима. Мені дуже прикро, що сьогодні ми зібрались в такий час, коли цієї дитини вже немає. Нашого героя, нашої зірочки. Олександр Ліптуга був старшим сержантом, командиром відділення інженерно-саперного взводу. Служив у 53-й бригаді. Бойові побратими згадують його як людину чесну та справедливу. Ця людина, вона старалась для нашої країни, для наших дітей, робячи все добре, захищаючи рідну країну. Ще зранку до будинку, де останній час проживав боєць, почали збиратися люди. Це і ті, хто добре знали хлопця, вчилися та служили разом. І ті, хто просто прийшли віддати останню шану герою. Біль відчувається у всіх наших серцях, і однокласників, і у родичів, і у тих людей, які знали його, дружили з ним і підтримували. Відспівали загиблого бійця АТО у Свято-Казанській церкві. Потім поховали на болгарському кладовищі. Він був кращий, він старався завжди бути кращим у службі по всьому. З нього примір брали інші, навіть строкова служба, все він. Отак закінчилось життя на... нічого, герої не вмирають. Наталя Приходько, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Миколаївські рятувальники гасили пожежу у закладі культури. Щоправда, умовну тактику спеціальні навчання відбулись на базі Первомайського міського центру культури і дозвілля імені Євросинії Зарницької. Тренувались також і вогнеборці місцевої команди пожежної охорони, силовики, медики та комунальники. За легендою навчань, пожежа виникла на сцені міського центру культури. Власне, загорання і виявили співробітники. Алло, добрий день. Это вас беспокоит Центр культуры и досуга. У нас во время репетиции произошло замыкание проводки и возгорание на сцене.
В небезпечній зоні залишалися 5 людей, які не могли самостійно вийти на свіже повітря. Тому рятувальники насамперед евакуювали постраждалих. Під час ліквідації умовного загорання був організований оперативний штаб. Усі дії прораховувалися та узгоджувалися між службами. Адже головне тепер не дати вогню розповсюдитись на сусідні будівлі. Загалом до проведення тактико-спеціальних навчань від ДСНС задіяно 4 одиниці спецтехніки та 22 співробітники. Підрозділом 23 державної пожежно-рятувальної частини було направлено 2 відділення на ліквідацію даної пожежі. Було створено штаб на пожежі, створено оперативні дільниці. Залучалися спеціалізована техніка, представники інших структурних підрозділів. В рамках навчання перевірялась правильність вжитих заходів з боку співробітників Центру культури. Відпрацьовувалась взаємодія між усіма залученими службами, а також підвищено рівень оперативної готовності підрозділу до виконання завдань за призначенням. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Німецькі мовні асистенти Гьоте-інституту в Україні відвідали Миколаївську обласну центральну спілку німців і німецької молоді «Відергебурт» та Чорноморський національний університет імені Петра Могили в рамках проєкту «Meet Deutsche auf Tour». Як долучали миколаївців до німецької культури і кому стануть у нагоді здобуті навички – далі в сюжеті. Цих миколаївських школярів сьогодні була перша мандрівка до Німеччини. Подорожували, щоправда, віртуальним автобусом, але вражень чимало. Понравилось, рассказывали по-немецкому, как меня зовут, сколько мне лет, про хобби, про любимое животное. Попробовал себя в понимании немецкого языка. Это довольно-таки полезно, допустим, если человек плохо ориентируется в том, как разговаривать по-немецки, именно произношение, то здесь это может помочь. Влаштували для дітей віртуальну подорож німецькі мовні асистенти Гете-інституту в Україні. У Миколаїв приїхали вперше і приємно здивовані активністю учасників майстер-класів. Дуже добрі діти, вони, ну, видно, що їм цікаво, що вони люблять німецький язик, вони добре розмовляють на німецькому. Ну, все розуміли, що ми розказували. Всі хочуть щось сказати, і це цікаво для нас. Это просто такой очень интерактивный урок немецкого без книги. Это такой посткнижный урок, чтобы люди просто чувствовали, что этот язык, как можно использовать, ну и просто чтобы у них было такое впечатление, как можно с немцем разговаривать. Mm-hmm. Організатори проєкту з Миколаєва запевняють, що такі майстер-класи – це добра нагода дізнатися чимало нового про німецьку культуру. Набуті під час віртуальної мандрівки уміння і навички допоможуть більш комфортно подорожувати Європою. Воображаємо автобус, ви зняли, бачили, стоять стулья, діти сидять как бы по дві сторони автобуса, дивляться в вікна і розповідають, що вони бачать, що вони з собою взяли, які речі в дорогу вони візьмуть, гроші, карти, очки, білети, как бы їх вчать на німецькому язикі. Дети, даже те, которые не учат в школе немецкий, они имеют представление, имеют возможность, точнее, получить представление о немецкой культуре. И они могут погрузиться немного в язык, получить определенный словарный запас, играя, не напрягаясь, находясь в расслабленной, веселой атмосфере. Гете-інститут – це німецька громадська організація, мета якої – популяризація німецької мови за кордоном та підтримка міжнародної культурної співпраці різних країн із Німеччиною. Тетяна Бакоцька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До святкування Року Японії в Україні співробітники Миколаївського зоопарку організували весняний фестиваль «Мацурі». Жителі міста мали унікальну можливість долучитися до культури і традицій країни вранішнього сонця. Фестиваль «Мацурі» – традиційне японське свято сили, молодості, краси та духовності. Саме у цей час прийнято згадувати минуле та традиції предків. Для Миколаївського зоопарку японська культура вже давно стала майже рідною. Тому вони не могли пройти повз такого свята. Миколаївський зоопарк вже багато років, скажімо так, зв'язаний з Японією, так як на території Миколаївського зоопарку посаджені сакури, які привезені з Японії, подарунок Тошимітсу Дої, також ландшафтний комплекс на стикі двох культур і багато інше, що буде цікавого для посетителів, дивіться в передачах і на сайті Миколаївського зоопарку. Екзотичне свято зацікавило багатьох миколаївців, більшість серед них – діти.
Я когда услышала по радио, я была рада, я захотела пойти, потому что это интересно. Фестиваль відкривали представники миколаївських шкіл східних бойових мистецтв. Серед них айкідо, дзюдо, карате і екзотичне для нашого краю кендо. Кендо – це путь меча. Це, ну, грубо говоря, не искусство фехтування, а путь познання самого себе через меч. И меч вам будет говорить, какой вы на данном этапе своей жизни. Ленивый, усердный и так далее и тому подобное. Меч – это индикатор, который ведет вас по жизни. Поэтому мы выбрали путь меча. Найактивнішими були маленькі дзюдоїсти із спортивного клубу «Соколя». Малеча запевняє, вони вже знають головне завдання кожного єдиноборства. Якщо на тебе напали, ти можеш заступитися за себе. Або там за маму і за брата. Нужно знать то, что не сдаваться никогда, то, что надо быть самоуверенным и чтобы всегда вот, верить в себя. Після демонстрації бойових мистецтв усіх гостей запросили на чайну церемонію. Спосіб приготування та подачі цього напою для японців – справжній ритуал, сповнений особливою філософією. Чайная церемония отображает такой подход философский. То есть мы ценим то, что было до нас придумано, мы радуемся настоящему моменту, той минуте, которую мы проводим сейчас с друзьями, потому что на чайную церемонию люди собираются те, которые хорошо друг друга знают. Чайная церемония проходит в молчании. И самое главное, что должен достигнуть человек, когда он выпил чай в хорошей компании, в красивой обстановке, это, безусловно, душевное равновесие. Згодом фестиваль перенісся в глиб зоопарку, де кожен охочий міг сфотографуватися на фоні композиції у японському стилі. Для поціновувачів японської культури на території Миколаївського зоопарку був створений особливий куточок. Із традиційними воротами кохання торі, видом на ставок та чарівними дівчатами у японському кімоно. Також для всіх охочих проводились спеціальні майстер-класи з виготовлення японських традиційних ручних виробів – шарів темарі, орігамі та канзаші. По завершенню глядачів та учасників фестивалю пригостили печивом із символом вдачі та смачним морозивом. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, якою ми встигаємо поділитися на даний час, а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області. Про них розповім вже о 19:00. Зустрінемось.